Телеканал КРТ представляє. Тому зараз не виключають дистанційне навчання у найближчі півтора роки. Як ви вважаєте, чи можна в таких умовах отримати якісну освіту? Будь ласка, пане Олександре. Я вообще считаю, что с нашим образованием сейчас творится что-то неправильное и вредное для нашей страны, потому что, судя из того, о чем говорят, и я читаю, и говорят многие эксперты, мы вообще теряем некоторые фундаментальные науки, потому что преподавание в средней школе и в начальной школе будет уменьшено по некоторым техническим направлениям, там химии, физики и другим очень важным математике направлениям. Поэтому, с моей точки зрения, тут ну, уже этот факт требует корректировки национальной политики в части образования. Что касается дистанционки, ну, если мы перейдем на такой длительный срок, то мы сильно потеряем, и, конечно же, в образовании, и это будет ущербно для наших детей и для страны, потому что они не получат того объема знаний, которые им будут нужны для поступления в вузы и, естественно, прихода на работу там, в органы власти или на производство. Поэтому я категорически против этого, и с этим надо бороться, надо делать профилактику таких возможных вариантов. Так, час вычерпано. Дякуємо вам, спасибо, пан Олександр. Можна було? Насправді, у нас одна з кращих баз і професорського складу. Я сам вчився в аспірантурі і кандидатом юридичних наук. І у нас найкращі викладачі, я вважаю, в тій частині світу. Але не можна на сьогоднішній день замінити будь-якої дистанційної освіти, поки що прямий діалог з викладачем, який тобі може щось порадити, який може тебе відкоригувати десь в твоїй роботі. Це поки що дистанційно неможливо зробити. Але є позитивний вже досвід під час карантинних заходів. Дійсно, це було реалізовано вже. І мені здається, що в тих умовах, яких є, звісно, що на важелях тут у нас здоров'я дітей, навчання. Ти зрозуміло, що ми повинні зробити цей баланс, який дасть нам можливість отримати якісну освіту і залишити українських наших дітей здоровими.